Добре там, де наші, без наші. Добре там, де наші, без наші. Добре там, де наші. А, мої вітання. Hello, my name is John. Я Зенек. I'm Зенек. Hi, my name is Jack. My name is Зенек, менеджер. Зенек, please, show your card. Наша ласточка. Гордість нашого заводу. Горобчик. Перший український електрокар. Ви готові? Ready? Steady? Go! Are you kidding? This is Tesla! То на перший погляд Тесла. Але то є наш перший український електрокар Тарас. Тарас? Скільки коштує ваша Тесла? How much your Tesla is? $200,000. 200 тисяч доларів, так? А нашого Тараса ви можете викупити з нашого заводу Engelhardt всього за 2500 доларів. It's a really cheap. Та то супер чіп, то майже за дурно, колеги. Zenek, you know, the Tesla has Model X, Model Roadster. What is the edition of Taras? То є Ревета Стогне Едішн. Ревета Стогне Едішн? Exact. Місяць без підзарядки. One month? То коли сонце, а коли дощ 2 місяці. It's unbelievable. Заряджається від вологості, розумієш? Робили для львів'ян. Because Львів is small London. Can we see interior? Прошу дуже, сідайте, хлопці, без проблем. Наш Тарас. Прошу дуже. Вау, вау. This is crocodile. No. То ондатра. Маємо свої ферми біля Львова, то все наше. Zenek, can you turn on engine? Завест. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. То ми спеціально так придумали, що москалі не вкрали. А коли вкрадуть, то щоб хрен завели. Nice idea. Really nice idea. Very good idea. We like this car, but what about speed? Швидкість. Yes. 200 км за секунду. It's impossible. Elon Musk can't achieve it. Elon Musk can't achieve this. А наш інженер Валера може. Сказав, зробить 200, зробив. Чекай, людина слова. But it's impossible. Impossible is nothing. Adidas? Тарас, то наш лозунг. Зенек, it's very hot here. Жарко тобі? Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. What are you doing? Придурок, скло опускаю тобі. Ще один куплет і включиться кондюк, хочеш? So, if I want to open window, I need to say «Садок вишневий коло хати»? Прикинь, ви перше думали Катерину, знаєш? Ну, вона реально довга. Ну, не переживайте, хлопці. До кожної машини йде мануал, інструкція, значить, кобзарик. Тут тобі і як скло опустити, як щоб двірники почали працювати. Вся інформація в одній книжці. Ukrainian Bible. Bible of Taras. Nice. Great. Nice. Zenek, what about music? Музика. Музика – то основа Тараса. Розумієте, в кожній базовій комплектації Ірина Федишн. Ірина Федишн. Ukrainian Lady Gaga. Ну, Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, народилась немовля. То Winter Edition, то зимова версія, знаєте, ми хочемо десь в травні випустити весняну версію, Spring Edition, то буде Україна святе Пасху, святе яйце, масло, хрін, в небі ангели літають, з кошика торчить джимбім, от таке буде, да? Great. Слухай, як його звати? Джон. Ігор. Розумієш, то пахнючка. Smell. Smell for Калина неверба, розумієш? Є. Excuse me.
So, Zanik, you said that it's a very smart car? То є дуже смарт-кар, розумна машина, значить колесо спустило в тебе. Тут буде написано, яке колесо спустило. Перестала працювати фара, в тебе тут напише, яка фара перестала працювати. Розряджається акумулятор, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні. Продавай ту машину, розумієш, вона вже хрін заведеться, продавай зразу, яку ти побачиш. I understand. Okay. So, it's a very smart car because it's a very smart computer. Super smart computer. It's Lenovo? Олена. Робили наші програмісти з Кременчуга, розумієш? Там має МХ програмістів, такі розумні хлопці, взяли, зробили, все працює, розумієш? So, we like this car? Yes, we like this car and we want to buy this car. Super. Let's have a deal. Let's have a... By the way, Zenik, what about colors? Тараси є різних кольорів. Ми маємо тараси сині, маємо тараси жовті. Маємо тараси жовті, маємо тараси сині, маємо тараси синьо-жовті. Маємо тараси жовто-синь, маємо синенько-жовтоненькі, маємо жовтенько-синоненькі, розумієте? Zenik, as the colors? Принципово ні. То є наша позиція нашої компанії, розумієте? Окей, Zenik, we want to buy this car. Скільки? How much? 20,000. 20 тисяч. Багато рідна. Звідки ось гроші? But we have one problem. Ще є проблеми ось. We want to buy it in loan. Кредит. У нас зараз акції на тараси. Національного банку України нульові відсотки в кредит на наші тараси. But where is the business? Тут бізнесу немає, ми просто хочемо, щоб світ пізнав нашого Тараса. It's cool. Okay, let's have a deal. Або прошу прийти в офіс за нами. До речі, ви ще не хочете купити мотоциклів? Сузуки? Наш український Степан! Розуміється, 200 кілометрів за сходу! Жити в Лондоні! Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші безраші наварюють каші. Винаходи Ілона вже будуть не на часі. Китай буде майнити нашу валюту. Сподобався скетч? Хочеш продовження? Підтримати проект «Наші безраші» можна лайком, репостом і гривнею на платформі «Спільно кошт. Велика ідея». Деталі в описі до цього відео. Дякую. Вип'ємо слави всесвітньої чаші, бо добре тільки там, де є наші безрачі. Yeah.